Інтелігентний і вишуканий. Це 760-й рік Львова. Фіналіст Ліги Європи Мирон Маркевич заслужив титул «Львів'янина року». Я львів'янин до своїх коренів, так що, як будь-який громадянин такого міста, як Львів, я горжусь тим, де би я не був, чи за кордоном, чи на сході України. Я радий, що я львів'ян. Видатний тренер активно допомагає військовим. Цього разу посприяв молодим волонтерам провести благодійний футбольний турнір на полі своєї бази у Винниках. Цей час був чвертьфінальний матч Ліги Європи проти Браги, і Мирон Богданович був саме тут на базі. І тоді ми почекали, він вийшов, ми йому сказали, він не був проти, і ще допоміг нам з призами на турнір. До участі у мініфутбольному турнірі волонтерський полк запрошував аматорські команди Львова через соціальні мережі. Та попри успішну реєстрацію учасників, у волонтерстві без клопотів не обійшлось. На жаль, така ситуація неприємна сталася. Нам пообіцяли, що будуть судді з Академії Можаровського, але, на жаль, так склалося, що не змогли вони приїхати сьогодні і підвели нас. Тому судити доводиться самим. Втім, попри можливі помилки, футболісти на арбітрів не скаржаться. Приїхали сюди не за цим. Просто побігати в футбол і отримати задоволення від гри. А це ж, ну, то, що тут ще збирають гроші на армію і так далі, то, ну, звичайно, це дуже добре, я ту ініціативу підтримую. Попри мирні настрої турніру, у фіналі панувала справжня спортивна лють. Наприкінці першого тайму ворота команд ФК «Стрий» та «Маракана» залишалися незайманими. Втім, у другій половині гри «Стрияни» повели в рахунку. І навіть досвідчений воротар команди суперника не допоміг уникнути поразки. Гра вийшла, можу відмітити воротаря команди суперника. Дуже непогано відіграв. Ну, в нас гравець файно пробив і був 1-0. Десь, може, команда, ну, не розсипалась, грала так само, всі грали, ну, не по рахунку, а по, ну, грали показати хорошу гру. Футбольні баталії у результаті принесли більше 5000 гривень до волонтерської скарбнички. Згодом кошти витратять на спорядження для української розвідки. Оленка Кук, Віталій Дорош. Головні новини Львова.